Чи що не у 2017 році Дніпро карту робили, ми розпочали КДС поставити. Це не просто історична книга і не сюжет Санта-Барбари. Це серіал Netflix. Такими словами презентували книгу «Історія пивоваріння в Дніпрі». Автори запевняють, створили не просту добірку сухих фактів, а зібрали реальні історії людей. Тих, хто жив у місті та варив пиво. Дуже цікаво, що дуже довго в пивних заборонена була музика і гра в карти і будь-які настольні ігри. А вже на початку 20-го століття був дозволена гра на більярді. Над книгою працювала ціла команда – пивовари, історики, дизайнери. Розповідають, роботу над нею розпочали ще до повномасштабної війни. Увагу приділяли кожній деталі. Кольори в нас взяті з дизайн-коду міста Дніпро. Це наш блакитний, синій і бежевий фірмові кольори. Ось, надихались, власне, процесом пивоваріння, про яке тут змальовано. Колоски символізують солод, без якого це складно уявити. А знизу в нас йде лінія розливу, відзначена синім кольором, як фінал процесу пивоваріння. Ідея присвятити пивоварінню по-дніпровськи цілу книгу виникла під час створення у місті музею пива. Спочатку інформацію підшукували для нього. Та цікавинок назбиралось так багато, що їм стало затісно у стінах експозиції, розповідають автори. От з епохи Катеринослави ми маємо пляшки, яким більше 100 років, і саме в ці пляшки розливалося пиво на території нашого міста більше 100 років тому, в місті Катеринославі. Маємо діжку, якій 150 майже років, в якій носили пиво з собою. По суті, пиво з собою 19 століття. Автори книги розповідають, хочуть, аби дніпровське пиво стало одним із символів міста, а пивоваріння – нашим культурним надбанням. Для того, щоб гостей, коли до вас приїжджають гості в наше місто, щоб було куди їх повезти. У нас дуже багато таких яскравих місць, і ми хотіли ще нашу трошки лепту принести сюди. І книжка також – це невеличкий подарунок місту, написати цю історію. У книзі зібрали найяскравіші факти. Автори зазначають, це лише невелика частка історії пивоваріння Дніпра, чи мають багато цікавого у невиданому. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».